БК «Хімік» завершив регулярний чемпіонат перемогою над БК «Одеса». Команди зіграли 9 травня. Южненці вийшли на матч зарядженими. Одеса ж, перебуваючи вже у безвихідному становищі по цьому сезону, особливо за матч не чіплялася. Щоб не бути голослівними – факти. У першій чверті «Хімік» діяв потужно в різних аспектах. Це дало 12-очкову перевагу по завершенню 10-хвилинки. У другій чверті господарі закидали суперників триочковими – двічі Рябчук, потім Марченко та Войнолович. Уважність та впевненість, як підсумок – комфортний гандикап та красиві моменти. У другій половині «Хімік» спокійно тримав 30-ку різниці, а моментами і більше. Командні взаємодії працювали як треба. Шестеро гравців «Хіміка» набрали 10 і більше очок. Завершився матч перемогою южницького колективу з рахунком 97-63. Хорошо почали гру, дуже агресивно. Ну, зробили хороше преимущество, що в початку гри, що в другій четверті. І так, в принципі, грали всю гру. Якісь моменти, звісно, були. Ну, там така велика різниця, концентрація, може, десь терялась. Ну, в принципі, результатами довольні. 63 очка пропустити, це, в принципі, неплохая защита, ну и нападение 97 это очень хорошее, так что по этой игре все довольны, это все поздравляю. Одесса эта игра уже ничего не решала, мы эту игру использовали, да, как тренировку, может быть, где-то максимальной интенсивности, получилось дать всем ребятам поиграть, что-то получалось, что-то нет, выиграли, молодцы, и сейчас уже будем готовиться к плей-офф, то есть это все надо забывать, и вот сейчас начинается уже, как бы скажем, самая основная, самая интересная часть чемпионата. Все подходят в разных кондициях, в разных, да, физической форме и так далее, и так далее. Поэтому мы должны концентрироваться только на себе, на своей игре и сделаем все необходимое для того, чтобы добиваться максимального результата в плей-офф. Гра була важкою, і в цілому сезон був важким. Були злети і падіння, але у будь-якій ситуації ми намагалися залишатися командою та довести сезон до кінця. Знаєте, таке впечатлення, що у деяких от зараз в роздівалці в голові мелькає основна фраза «ну, наконец-то». Так як ми грали вторую, ну, після Нового року, було так, якщо чесно, 2-3 таких хороших бойових матчів. Потім ми проіграли порядка 7-8 матчів в концовках. І останні, мабуть, 5 матчів, там череда травм, ще якісь нюанси. Проігруємо з двозначним рахунком і ніяк перестроїти або вдохновити команду не вийшло. Сезон закончился. Вот, да, можно признать, что он для нас очень удачный, несмотря на то, что даже где-то в начале были неплохие игры, неплохо начинали, но постоянная смена состава, проблемы с тренировочным процессом, то есть зал, то нету, то строимся, то тренируемся, то наблюдаем. Сезон закончен. Будем смотреть теперь только исключительно вперед и думать о том, что будет в следующем году. Хіміку поздравляю з перемогою і желаю удачі в плей-оффі. Суперником «Хіміка» на стадії 1/4 плей-офф стане Кам'янський «Прометей». Перші матчі відбудуться на майданчику суперника 14 та 16 травня.